Подільському зоопарку поповнення. Вперше матусею стала 15-річна ведмедиця Умка. Її обранці 4-річного самця Макса привезли з Івано-Франківська. Завагітніла клишенога завдяки переведенню її із клітки в просторий вольєр, де умови життя наближені до диких. 2 місяці тому працівники зоопарку помітили, що ведмедиця не виходить із своєї берлоги. Тож думали, що вона впала у зимову сплячку. Насправді ж Умка готувалась до пологів. Скільки малюків з'явилось на світ, невідомо, адже поки дбайлива матуся ховає їх від чужих очей. У зоопарку сподіваються, отримане потомство може стати генофондом для розведення в Україні особливої породи бурих ведмедів. Ми бачили одне точно, але воно яке таке цікаве, в нього як білий такий поясок навколо шиї. Осталася ще одна така проблема – це з'єднати самця з нею і з малишами, щоб він не з'їв малишів. Тому що в природі самка уходить від самця на 3 роки. Тому що самець старається з'їсти малишів, щоб літом опять парувати самку. Тому що якщо вона буде з малишами, вона не буде паруватися. Вона буде кормити їх молоком і материнським. І в неї не буде вироблятися тестостерон.